dzisiaj na Eucharystii, na Świętej Mszy. Jezus Chrystus zapraszає кожного з нас до особистої, особливої зустрічі, якої хоче уділяти самого себе. Дар Бога для нас – это не просто якийсь там подарунок, а дар Бог, коли дає, то він дає самого себе. І докладно це відбувається під час кожної Христи. Тому хочемо відкрити наше серце, Божий дар, відвернутися від усіх своїх гріхів, слабостей, які нас від Бога відділяють, коли з чистим серцем прийти до Його і скористати всіх добротою і ласкою, які нас одорвує. Сьогодні в особливий спосіб хочу Святу Мшу пережити так само, як подяку Пану Богу за надходячий день народження мой, і це Свята Мша від парафії у моїй інтенції. Хочу себе Божого благословення, всіх потрібних ласки за дар молитви вашої щиро дякую. Ну і хочу сьогодні так само Богу дякувати за дар життя, за всі доброти і ласки, за дар покликання. И просить о том, чтобы керовал далее, переменял мое сердце, учинил послушным Его наивой. Когда как угодно удельничать в этих святых таямницах, станем правде перед Богом и перепрощим за все наши грехи и провины. Споведаюся Богу всемогутному, і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занепанням. Моя вина, моя вельми велика вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов і святих, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог, всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой.
Боже, Створитель и Володар всего сусвету, глянь на нас и да поможи нам служить Тебе усім сердцем, как мы могли познать Твою милосердность. Проспала наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить в едности Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Читание книги пророка Исаии. Пан Бог открыл ухо мое, и я не заперечил, не отступил назад. Плечи свои я поставил тым, кто бье, и щеки свои тым, кто вытирает бороду мою. Обличие своего я не отвернул от гневах и оплевания. Пан Бог да помагає мне, тому я не соромлюся. Тому зробив я твар свой, як твердий камінь, і ведаю, что не зазнаю сорому. Близко той, кто меня оправдывает. Кто ж захочет спрощаться со мною? Станем разом. Хто мой обвиновался? Нехай подыйде до меня. Вось пан Бог да помагає мне. Хто ж той, хто осудить меня? Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Буду ходить перед Паном на земле живых. Буду ходить перед Паном на земле живых. Люблю я Пана, бо Он почув голос моих молитваў, бо Он схилил ухо свое до мяне в день, коли я кликал. Буду ходить перед Паном на земле живых. Окружили мяне путы смерти, покуты пекельные знайшли мяне. Знайшов я нещастя і утиск, але я покликав ім'я Пана. Пане, вирутай душу мою. Буду ходить перед Паном на земле живых. Пан ласкавый и справедливый, наш Бог милосердный, аховує Пан простодушних. Я знемагав, і Он уратував мяне. Буду ходить перед Паном на земле живых. Бо Он вирвав душу мою от смерти, в очі от слез, ноги от упадку. Буду ходить перед обличчям Пана на землі живих. Буду ходить перед Паном на земле живых. Читання послання святого апостола Якуба. Якая корысть, браты мои, коли нехто каже, что мае веру, а учинков не мае? Ці може вера збавить его? Коли брат и сестра знаходятся в галечии, не маючи штоденной ежи, а нехто з вас скаже им: идите у спокої, грейтеся и насычайтеся, а не дасть им необходного для тела, то якая з гэтага корысть? Так и вера без учинков мертвая сама по себе. Але нехто скаже: ты маешь веру, а я маю учинки, то покажи мне веру твою без учинков, а я покажу
покажу тебе веру с моими ушинками. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Нехай я не буду хвалиться нічим, окромя крижа Пана, праз якого світ укрижований для мене, а я для світу. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia wedle Marka. U той час Jezus сказав своїм учням i пойшов у wiosku Cezareji Filipowej. Po drodze pytał się uczniów swoich, кажучи їм: Ким люди лічать мене? Вони відказали йому: Яном Хрестителем, другі Іллею, інше одним з пророків. А він спитався у їх: А ви ким лічите мене? Петр сказав йому отказ: Ти Христос. І загадав їм, як нікому не казали про його. И почал учить их, что Сын Человечий повинен шмат вытерпеть и быть откинутым старейшинами, первосвященниками и книжниками, и быть забитым, и на третий день воскреснуть. И казал про это открыто, а Петр, отвевший его у бок, почал докарать его. А он, повернувшись и поглядевши на своих учнів, докорив Петра, сказавши: «Отойди от меня, сатана, бо ты не про Божие думаешь, а про человече». И, покликавши натовп разом с учнями своими, сказал им: «Коли кто хочет идти за мною, нехай отречется от себе, возьми крыж свой и иди за мною. Бо той, кто хочет життя своє урятовать, загубить его. А хто загубить життя своє для мене і Євангелія, той уратує його». Это слово Пана. Милоwane Христі, брати і сестри, сьогоднішнє Боже Слово дає нам, принаймні я хочу підкреслити такі дві думки, які так як кладуться на певні тих подій, які ми переживаємо, так само і новий навчально-катехетичний год, який так само в нашій парафії починається. Перше, це ось те слово, яке ми сьогодні читаємо, що Син Чоловічий повинен шмат витерпіти. Про терпіння, про покинутость Єзуса, про його муки, які він пережив. Тема терпіння, напевно, не нова, але вона надалі вельми важна і актуальна. І навіть коли ми самі посередньо, може, не переживаємо якусь тяжару, терпіння духовного, фізичного чи психічного, то так направду, напевно, є ті, хто є около нас, які докрануті терпінням, і тому ніхто нас не може сказати, що його зовсім це не цікавить, або як. Але коли говорка йде про випробування, терпіння, про тяжари якісь життя, це той такий момент, якого ми, напевно, не хочемо. Думаю, ось так спеціально хтось із нас не буде шукати це терпіння. Звісно, є на протягу історії, ми знаємо такі святих приклади, які дякували за терпіння і просили, навіть жадали пережити це, віддати своє життя для хвали Божої.
No ale takim zwyczajnym, prostym, codziennym życiu zrozumiano, że my dobrowolnych pytań może nie chcieliby wybierać sobie. Однак это то, czego nie da się uciec. I odnośnie właśnie tego cierpienia, wypróbowaniu ciężkością, mogą być dwie takie postawy człowieka. Pierwsza to postawa Piotra. Bo сегодня my baczymy, после того, jak on wyznał, że Jezus Chrystus to Mesja. I kiedy poczuł od Jezusa, że on każe, że ja, to ich, kto budu cierpieć, kto budu odkinuty, pomrу, budu zabity, ale uwoskresną. Zrozumiała dla nas, że uwoskreślenie, z mертвых powstanie сегодня ma od razu pewne takie rozumienie, konotację taką, i my dokładnie wiemy, że to, ale dla Piotra i uczniów jeszcze to wielmi dalekie takie pojęcie, to zrozumienie. I тому больше думаю, я в той момент чули про воскрес, про откинутость, про терпение. И натуральным жаданием, и в учне, напевно, и Петра было, Пане, не стань себе, мы не хотим это, зробим все мовчимое, как бы это обминуло тебе, как бы это не докранулось до тебе. Czyż nie naturalne żadanie, czy my nie chcieliby, как обминуло терпение наших близких родных? Конечно, хотели. I to naturalne, że to żadanie Piotra, że to takie pomknienie, jak jego nie było, ale Pan Jezus wielmi daleki od życia marnie pełnymi, czy takimi żadaniami, on wielmi mocno był zakraniony u realność. I on tak ładnie wiedział, tak samo w śladach. To mu każe, odejdzie od mnie, bo ty думаешь nie to, o czymś to Boże, ale думаешь o tym, co człowiecze. I wybierasz to, co człowiecze, odejdzie. Ale jest pełne wyźwięte żadanie, jakby czynić się, jakby jego nie było, w tym sensie, jakby nie zauważyć. Jakby tak jest. Тому jest druga postawa Jezusa Chrysta, jaki przyjmuje, jaki tak samo rozumie sens tego всего. I думаю, что сегодняшнее Божье Евангелие и первое читание, поэтому так само закладывает справу терпения, daje nam pewne odkaz, co trzeba robić. Jak przejść przez to wypróbowanie, jak przejść przez to cierpienie. Jezus Chrystus cudowny nastavnik w życiu. I on w życiu odkaz się nie daje nam tak samo pierwsze czytanie. Kiedy my czytamy про to, że trzeba odkryć swoje ucha na Boga. To taki cudowny taki znak, symbol umienia usłuchać Boże Słowa. Samo Boże Słowo podkazuje, że tych, kto przeżywa cierpienie z Chrystusem, tych, kto przeżywa cierpienie z Bogiem, kiedy oni odkryją na Boże Słowo, kiedy dadzą wieści Bogu, a Bóg prowadził przez to cierpienie, to tak naprawdę my znajdziemy odkazy. Najczęściej my nawet znajdziemy odkazy tym, dlaczego, nawłoszta, что оно мне має дати, чого навчити, для чого мені це все дадено. Але навіть, коли ми це не відкриємо і, може, не зрозуміємо, і для нас буде надалі певною таємницею, то, думаю, коли ми поведемося, піддадимося Божому Слову, якби буде нас вести, то так, напевно, ми пройдемо про це випробування. І у гэтым, так, направду, сутність того прикладу, який дає Ісус Христос. І Він не говорить, що закрийте в очі і udawajcie, robicie wygląd, że nie ma cierpienia. Nie. I on nam mówi o tym, że w ten moment przeżywajcie w uzupełności ze mną. Że te słowa odejdzie od mnie, jak się nie satana. Tak naprawdę takie nauczyć mi mocno, ale w oryginale troszkę inaczej, jakby tłumaczyć tak samo i używając do innego. Stań za mną. Dosłownie przewieźcie, stań za mną. Odejdzie od mnie, czy stań za mną, po prostu nie budź przeszkody, bo satana to wie, to kto przeszkody, nie budź dla mnie przeszkody, stań za mną. Jezus Chrystus użył tego słowa tak samo, kiedy klikał Piotra i drugich apostołów, bo święte, idź za mną, dokładnie użyto to samo słowo, stań za mną, niczego innego. I znowu, weźmiecie wiertanie do pierwszego słowa poklikania.
сустрэчы з цярпеннем выпрабавання з тым, што стаецца як бы такім незразумелым, цяжкім да прыняцця. Пан Езус гаворыць, хочаш праз гэта прайсці. Пётр, хочаш не згоршыцца гэтым крыжом, стань за мною, ідзі за мною. Маімі шляхамі. Толькі ў такі спосаб можна даць радасць гэтым усім. І гэта адказ так направды для нас усім. Вось у святле правды, цяжару жыцця, выпрабавання, що тое, што яшчэ нас чакае, ніхто з нас не ведае, так направда, што можа в нашым жыцці здарыцца, так направда. Вельмі важна, каб быць за Христом, быць побач, а Ён абяцае, што заўсёды будзе тым, хто будзе нас весці, хто будзе нас падтрымліваць. Гэта як бы першы такі, а Христа ў маім жыцці, я хачу за ім ісці, хачу разам з ім. І гэта так направда вось цудоўная супольнасць людзей, такіх свабодных. І ў гэтым усім мы пакліканы да гэта такога перажывання моих адносін, панове, моей радості, перебування з Богом, але так само для того, каб саме указувати гэтую правду іншим, дапамагчы так само у вольнасці, у свабодзе зрабіць гэты выбор. Тут гаворка ідзе цяпер пра дзяцей, моладзь, людзі дарослыя, якія маеце адказна за сваіх дзяцей, за гэтай заўсёды пытанне, да чаго мы маем іх змушаць, маем іх весці на сілу, чи яшчэ штосьці, што ў гэтым усім. Канечна, з нявольніка, работніка добрага ніколі не будзе. І калі нават у ўзросце маленькім мы яшчэ зможам на сілу робіць і будуць паслухмяныя, то калі на гэтым толькі рэлігійнасць вашых дзяцей затрымаецца, то наогул прыйдзе той час, калі яны могуць сказаць ужо не, скажу таксама не і веры, і касцёлу, і Богу, і практыкаванню. Таму у такі спосаб гэта не працуе. Трэба штосьці што большае. Трэба тое выхаванне, якое дапаможа сфармаваць у кожным чалавеку, так само вашых дзеці, гэты свабодны выбар, што яны таксама выберуць Бога і убачыць Бога як вартасць, убачыць Бога як тое, што хто патрэбны для іх у іх жыцці, хто сапраўды можаш чыніць гэта жыццё іхнае шчаслівае. Таму вось гэта наша заданне, якое вынікае з уласнага адкрыцця майго месца, майго перажывання веры. І у гэтым усім мы можам часамі сустрэцца з такім з людзьмі, які кажуць, што яны не вераць у Бога і так далей. Ёсць такі анекдот, пэўна, які паказвае пэўную такую правду, на што варта было б звярнуць увагу. Прыходзіць да равіна адзін чалавек, малады, кажа: равін, ведаеце, я не веру, я атэіст. І тут равін каже йому: слухай, а ти Тору читав? Ні, каже, не читав. Ну, але на що мені читати? Я ж атеїст. Каже: добре, ти Моїсея пророков познав? Каже: ні, не читав. Каже: мені ж це не потрібно, я ж атеїст. А Боже накази, 10 Божих заповідей. Навчився, это пробував і жити? Ні, каже, я ж атеїст, навошта мені? Каже: слухай, як ти Святое Писання не читав, Моїсея пророков не ведаєш, заповідей не ведаєш, то ти не атеїст, ти гультай. Вельмі часто выходит так, что люди откидывают не Бога, а откидывают свое уявление про Бога. Так, як им здається, хто такий Бог і що це значить віра. Суть наш не у тим, що ось яны откидывают, познав, що коли чоловік познає, завжди може бути хтось атеїстом, який щиро познав все, познав Бога, відкрив і так далі, і вибрав. Дьявол, гэта той, які адкінуў Пана Бога. Адкінуў. Ён не захацеў быць разам з ім. Гэта той, хто адмаўляецца ад Пана Бога. Але калі чалавек не пазнаў Пана Бога, не адкрыў і не шукаў, то цяжка гаварыць пра, што гэта атэізм, потому што ён адкідвае пэўна сваё уяўленне, не адкідвае Пана Бога у рэальна тых, які ёсць. І таму у веры вялікая перашкода ёсць. Менавіта тое, што людзі адварочваюцца ад веры, ад касцёла, ад Бога, дзе простое, што ў іх ёсць выкрыўлена неправдзівае уяўленне гэтага ўсяго. І таму вось у гэтым фармаванні, у нашым заданні, калі на гэты год фармацыйны таксама, на што хочу таксама звярнуць увагу, і тое, што вельмі важна, каб як бацькі вы гэта потым клапаціліся, будаваць вось гэта правільнае, праўдзівае
гэта уяўленне, бачанне, кім ёсць Пан Бог. І ў гэтым усім ёсць, пэўна, такія 4 найпрасцейшыя добра вам знаныя, напэўна, формы. Так нічого тут надзвычайнага так naprawdę нема в гэтым усім, але гэта трэба пахлапаціцца. Першае, мы вельмі часта падкрэслюем, што бацькі гэта першыя настаўнікі веры. Вось гэта тыя, якія самі жывуць веры, якія імкнуцца пазнаваць Пана Бога і гэтым дзеляцца са сваімі дзецьмі. Вось гэта ўсе нашы размовы. Бо мы размаўляем пра вельмі розныя справы з дзецьмі. Так паглядзець, дзеці нават адукаваныя ў розных сферах, але не заўсёды бацькі умеюць паразмаўляць таксама пра веру, пра Пана Бога. Вельмі часта гэта здараецца праз тое, што самі не адчуваюць на сілах, самі не маюць дастаткова ведаў, не адчуваюць сябе глыбіні вось гэтай, і таму, зразумела, што гэтых тэмаў не парушаюць. Таму першым заданнем для того, каб гаварыць, размаўляць, гэта трэба самому пазнаваць, самому адкрываць. І гэта тут заданне такое варта і патрэбна вяртацца, нястомна. Я вось імкнуся да гэта да глыбіні. Другое, на што хочацца звярнуць увагу, гэта, канечне, малітва. І не толькі ваша індывідуальная, бо, думаю, вы моліцеся за сваіх дзяцей, але таксама вось гэта малітва, супольная, сямейная. Там, дзе вось гэта адкрыццё разумам, не говорю цяпер, каб падымалі рукі хто, але сапраўды ёсць у вашых сем'ях, гэта малітва ваша супольная, сямейная, разам усе, калі знаходзіце той час, калі плануеце так і вось каб гэта рэгулярнасць пэўная. Бо гэта тое, што дае таксама вось гэта фармаванне, адкрыванне Пана Бога, той, які клапоціцца, які дае у свядомасці дзяцей, моладзі, гэта той такі момант адкрывання мене такого Бога, які блізка, які не якісьці там далёка, схаваны, незнаны, але той, які дзейнічае вельмі канкрэтна вось тымі нашым жыццём. Трэці гэта такі момант, зноў жа нічога іншага няма, і няма іншага шляху пазнання, адкрыцця Пана Бога, як Святое Пісанне. Святы Іеронім, ведаеце, казаў, хто не знае Євангелія чи Святого Писання, той не знає Христа. Тому що познать Бога і сказати, що я ведаю Бога, Бог мій сябра, але коли я зусім не відкриваю Святе Писання, не відкриваю, то це буде і знову певним моїм уявленням і недосконалим баченням Пана Бога. Святе Писання нам відкриває це. І тому ось ця форма читання, супольного розважання, так само у сім'ях всі разом, це те, що він потрібно і важливо. Об этом нельзя так само забываться. И четвертое, это приклады власного життя. І, звісно, слово получають, але приклади заохочують, приклади дають нам просто жадання так само повторять, бути подобним, істи тим самим шляхом. Це саме просте, так naprawdę нічого ж тут нового, але це те, до чого варто і потрібно вертатися. Неостомно для себе усвідомлюю, чи є в моєму житті, коли нема, то на нове, вось гэты новы фармацыйны год і катехетычны, які мы пачынаем, гэта такая добрая заахвота для ўсіх нас, каб мы пераглядзелі пэўныя формы наше фармавання нашых дзяцей, моладзі, нашых блізкіх. І таксама наша асведчанне, бо гэта не толькі ўнесенне для дзяцей ці моладзі, гэта таксама тое, што мы гаворым, дапамога нашым тым, хто побач з намі, нашым родным, блізкім, знаёмым. Вось гэта дапамагчы ім, па-перше, адкрыць хараство і праўдзівае прапанова, а другое, так само дапамагчы ім зрабіць вось гэты вольны, свабодны выбар. Бо вера, я кажу, гэта супольнасць людзей свабодных і шчаслівых. Тым, што яны жывуць у блізкасці з Паном Богом, што маюць магчымасць перажыцця і еднасці разам з ім. Таму няхай вось гэты новы час, які пачынае новы фармацыйны год, і тыя новыя магчымасці, якія адкрываюцца перад кожным з нас, дапамогуць у гэтым адкрыванні, пазнаванні Пана Бога, тым, каб плён нашага жыцця быў гэта такі свабодны выбар, тым, што сёння калі хто хоча ісці за мной, каб кожны з нас мог сказаць: Пане Боже, я хочу ісці за Тобою, бо я Тебе пазнаў, я Тебе кохаю, я хочу разом быць з Тобою. Амен. Визнаємо, що віру вірувати на Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усякого бачного и небачного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, Светлого от Светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба,
и уцеловився от Духа Святого, з Девы Марии, и стався человеком, укрижований так само за нас, при Понскім Пілаті, был замучений и похований, и на третий день воскрес, погодне Писание, и взошел на небо, сядеть праворуч Отца, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и яко благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який зайца и сына походить, якому разом зайцом и сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вічного в будущем світі. Амінь. Przez Jezusa Chrysta, jaki воскрес i został się z nami w Eucharystii, що дає wieczne życie, uznесем до Бога нашей молитвы. Молимся за святый костел, кабы ён распространился по всей земле и верно выполнил свою миссию. Тебя просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за біскупов усього світу, каб яни за odwagою виступали в оборону чоловічої годності і кожного зачатого життя. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за представников улады, каб прийнятые ими постановы забезпечили лепшее будущее для народа. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за семинаристов нашей архидиецезии, каб яны были открыты на светло Духа Святого и возрастали в ласце своего покликания. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, яких лічать невилічно хворими, каб яны цалком довірилися Божій милосердності і для своїх родних і ближніх були прикладом витримки і мужності. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, удільників этой святой мши, каб ми не забували кожен день дякувати Богу за отримані від Його дари. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся так само у всіх тих наших інтенціях, з якими сьогодні ми приходимо на цю Eucharystii. Молимся в інтенціях Святої Мши, Боже благословення всіх потрібних ласка, для mnie z nagody Dnia Narodzenia. Молимся дар здоров'я для наших близьких хворих, наших родних, наших парафіянів, потрібних ласка для медиків. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся о духу покаяния для нашего народа, о справедливости и правде в нашей краине, вызволении вязаних. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Всемогутний Боже, який навчаєш нас про своє слово і підмацовуєш хлібом життя. Вислухай наші молитви і учини, як у своїх поводинах ми завжди керувалися Твоєю волею і отримали радість вічного життя. Раз Христа, Пана нашого. Амінь. Спел номер 201. Сили
Bogu imię swojego, a tak samo na koniec nam i всему Kościołu Świętemu. Милосердный Боже, выслухай наши просьбы и прими дары, які ми Тобі складаємо, как тое, що кожен з нас охвярував Тобі на хвалу, служило усім на збавлення. Раз Христа Пана наша. Pan z Wami. I za Duchem Twoim. Ugóru serce. Uznosим ich do Pana. Подякуємо Пану Богу нашому. Угодно это и справедливо. Соброты годных это и справедливо, слушно и избавенно. Как мы завсёды и всюду Тебе складали подяку. Пане, Святый Ojcze, Всемогутный Вечный Боже. У Тебе мы живем, рухаемся и снуем. И в нашем земным вандраванні завсёды odczuwaем Твою доброту. І носим собі задаток вічного життя. Бо маючи перші дари Духа, з якого Ти воскресив з мертвих Єзуса, ми сподіваємося отримати вічний уділ у пасхальній таємниці. Тому з усіми аньолами ми Тебе прославляємо з радістю, ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо і земля, полная хвали Твоей, осанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Zaprody Boże, Ty święty, krynica wszelakiej świętości, tam jedności z усім Kościołem. Pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus u Was krosy, spasał na apostołów Ducha Świętego, przez Chrysta proszę Ciebie, Wszechmogący Boże. Na świecie dary rozwoju Ducha Twojego, aby stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na mój, wziął chleb i podzięku Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, każąc: Bierzcie i jeszcie z tego usiłku, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczeru wziął kielich, znów Tobie podzięku składając, podał swoim uczniom, każąc: Bierzcie i pijcie z jego usiłku, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedzi, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. Jak to czynicie na moją pamięć. Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего престя в хвале. Wspominając śmierć i z mертвых powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich z wody. Dziękuję, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój, rozsiany po всім świecie, doskonale mu любові, razem z Papą naszym fraciszkiem, biskupem naszym Kazimierem i всім духовенством. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які поснули надію на воскрешення, і про всіх, хто Твоя ласка дошов з святого світу і дозволив убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вічне, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом и Пречистым Бранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом, другими и всеми святыми, которые с продвигу подавались Тебе, как в ими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже, Ojcze Всемогутний, в єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, праз усі веки вечные.
Молимся до Отца Небесного, как нас научил наш Пан Иисус Христос. Просим Тебя, Пане, избавь нас от всего злого. Ласково успокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей. Karmy byli zawsze wolne od grzechu, zachowane do Ciebie w niespokoju. Czekali spełnienie nieszczęśliwej nadziei, przyjście Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, супокой покидай вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить супокой и едность, и живешь и голодаешь на веки вечные. Amen. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Верность ближним, знак спокоя. Ось той, хто бере на себе якісь щасливі, покликані на вечеру Єгови. Пане, я не вартий, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Яка коштовна Твоя милосердность, Божа. Сыны человечи ховаются в тенью крыльев Твоих. Спел номер 31.
Miłosierny Boże, niechaj moc niebiesnego daru napełnić naszą duszę i ciało, kab nami zawsze kierowała Twoja łaska, a nie nasza schidność do słowa. Przez Chrysta Pana naszego. Прощайте, jeszcze posłuchajcie duszpasterskiej objawy na 24 niedzielę zwyczajną. Kiedy po pierwsze szczerze się Wam dziękuję za wspólną dzisiejszą modlitwą. Dziękuję tym, kto prybierał naszą kaplicę na prodziwoczynnie, kto wczoraj prybierał naszą kaplicę, potraktował na niedzieli, za składzie kierowanie, zawsze jako okazję na pomogę. Dziękuję особливо tak samo za chwilę, jakie składacie na sprawę budowy naszego kościoła, jak zawsze byście świętej mszy można będzie сегодня uczynić. Niechaj dobro Bóg każdemu z Was uznagrodzić. No a na tym tygodniu u liturgii my odznaczają poniedziałek 12 września uspamięć świętego Jana Zlatoustnego, chryzostoma biskupa i doktora Kościoła. U autora 14 września święta Uzwyszenie Świętego Krzyża. U środu 15 września wspomina Świętejszej Panny Maryi Walecznej, a u czwartku 16 wspomina świętych Kornelia Papy i Kipriana biskupa, які являются мучениками. Ближайшая суббота, 18 września, uspamięć świętego Stanisława Kostki, zakonnika, jaki является опекуном, patronem młodzi. Тому будем так само в этот день молиться за молодь детей нашей парафии. От сегодняшнего дня, 12 września, починається tak oficjalny katechetyczny gод наш, тому jeszcze raz przypominaємо в этой отказности, pierwszego батьков, поклопотиться таким христианским, католицким wychowaniem naszych dzieci. Тому zadbajcie про to, jak nasze dzieci przychodzili na zaniatki, które to jeszcze, no думаю, что nie ma do takich, które nie zapisali się, ale jak raptem tak zdarza się, to jeszcze, конечно, to i czas, jak to uczynić. Zapraszam nowych kandydatów. Jeszcze w najbliższych tygodni do końca września my formujemy nowe grupy formacyjne, jak i liturgiczne. Temu, kto chciałby jeszcze z chłopców douczyć, to tak samo dla liturgicznej służby ołtarza można to uczynić w najbliższym czasie. Jeżeli jest kto chcieliby śpiewać o młodzieżowym czy dziecięcym muzycznych hurtach, tak samo można zapisać się i dla nowo powstała polska chórubarka. Co jeszcze? Jeszcze jeździ na skauty tradycyjne. Сегодня после Świętej Mszy 13:30 będzie skaucka msza święta. Jakbyście tu będą wspólnie razem zbierać na modlitwę, a jeżeli ktoś z Waszych bliskich chciałby jeszcze dołączyć, służyć nie tylko dzieci, młodzi, ale i dorosłe, jak szefy chcieliby tak samo podzielić informacji, gotowe coś robić w naszej parafii, to laska jeszcze jest taka, trzeba zapraszać. Zapraszam tak samo naszą polską szkołę i noworoczny gод, jak my rozpoczęliśmy, był pierwszy taki uroczysty i msza święta 9, w intencji nowego święta szkolnego godu. I jeżeli kto chciałby, to jeszcze w bliżejszych dni do końca nie zdążysz wiecznie, jeszcze można będzie zapisać, jeszcze troszkę miejsca gdzieś tam u grupach jest. Sakrament konfirmacji naszej parafii odbędzie 21 listopada. Jeżeli ktoś z dorosłych chciałby podyktować ten sakrament i przystąpić, to właściwie to bliżejszy czas. Póki що jeszcze nikt nie zapisał się, zdaється, принаймні мені ніхто не приходив, а сестер, здається, так само. Ну, якби нам трошки менше буде праці, бо не треба рихтувати, але коли, справді, не приступили, то ми готові присвятити цей час і поклопотитися в це, то є ще добра нагода, як to подрихтуватися. Кожна autorок o 18:45 u kaplicy odbywaється nabożeństwo pro zastupnictwo świętego Antonii Padłańskiego. Кожну środę zapraszam na nabożeństwo dla świętego Józefa. Nosił jubilaty, imienników, nadchodzi czarny, składane najlepsze pożegnanie Boże, prosławienie, zdrowia i wszystkich potrzebnych łaska. Поважаемый ksiądz Олег, od усіх серць і сердечок нашої парафії хотім щиро повіншувати надходячим днем народження. Жадаем вам здоровья, постоянной опеки Мати Божией,
моцы Святого Духа, стойкасці і сілы для кіравання парафіяй, нязгаснай надзеі, а таксама як мага больш цудоўных моментаў у вашым святарскім пакліканні. Віншуем яшчэ раз. Я в минулом году взяла себе смелость организовать такую молитвенную инициативу. В этом году набралась отваги и подумала, ну еще годик потягнем. Может, для тих, хто не ведає, в минулому году повстала ініціатива, у нас 365 святих комуній в інтенції ксяндза Олега. До ініціативи долучилися і молодь, і сім'ї, і так само люди інші, дорослі. Як показав минулий год, з'явилися мені удельники, і це оказалось не так-то і просто. Я думаю, что, конечно, плоды были з обох боков, и для вас, у это веру, и так само для удельников. Хочемо далі вас підтримувати. Ось такое слово «дякую» мы кажем за все то, что вы робите. И еще хотела сказать, что не только все те имена, которые записали, молятся за вас, але их нашмат болей, и я в этом могу за это слово отказываю, потому что когда я размовляла с людьми, они сказали, навошта нам тут записываться, мы и так пам'ятаємо у своїх молитвах ксяндза Олега. Тому завсёды, коли тяжко, ви глядите на гэтую дошку, узгадывайте хотя б про гэтых, і давайте яшчэ мінімум колькі. Ну, яшчэ мінімум некалькі. Дякую вам вялікі за ўсё і... Я от имя хору, была такая честь мне повіншаваць вас з надыходзячым днём нараджэння. Жадаю вам усіх ласк. Няхай Маці Божа берагае вас, падтрымлівае, адорвае усімі патрэбнымі ласкамі. Ну а спевы, якія вы чуеце, якія вы терпіце падчас імшы, мы... Можно я без него? Большое вам спасибо за это. И пускай и гэтыя спевы супровождают вас усё ваше жыццё. Вы сами добра спеваете, тешыце нас своими спевами. Няхай гэты спевы гучаць у вашым сэрцы, у вашых думках, ваш голас ніколі не стихае. І заўсёды вядзе нас за сабой і падтрымлівае. Дзякуй вам вялікі. Включите і виключите, будь ласка, так, щоб запрацював у нас мікрофон. Там його треба ще раз ретепер. Кане, щиро дякую за це віншування, і ті, які вже сьогодні, які ще будуть завтра, завжди там при казі, це цудовний такий момент. І добра, напевно, оказія, яка і почути якісь ті слова, але так само, як подякувати. І для мене особисто так само це той момент, у яким хотілося б виказати мою вдячність усім вам, Кане, за все те, що чините для мене особисто і для нас, як то духовних, поставлених, чоловіка спільно разом з вами крочить, познавати Бога, відкривати Його, и идти до збавления, до святости, за дар вашей молитвы. Особливый способ хочу подяковать
Завтра святую мшу буду отправлять именно у интенцию всех тех, кто целый год за меня коммунию принимал. Завтра буду за вас, особливый способ, что дарим святой мши отправлять. Ну и несподянка, что еще, бо я уже все думал, завтра вот завершу, ну и скончится. А этот год собрал был вельми таким добрым, цудовным, и думаю, что это так само, дякуючи вашей молитве и дякуючи каждый день вашей коммунии святой, моей интенции. Это великая підтримка і щиро вам за це дякую. І за те, що я ще на год я маю такі супер допомогу у вигляді вашої молитви. Это вельми важно, найважніше так направду. Все остальное мы як-то супольно разом тут будем змагатися, але ось это духовне, это дари, то вони вельми потрібні нам. І ось за те, що ви так вельми хочете нас підтримувати молитвою. За это щиро вам дякую. Ну и так само за эту вашу открытость, и не только что молитвами подтримываете нас, але ваша активность, вашим жаданням, так само служить у різних формах життя тут нашої парафії. Не бойтеся, коли маєте такое натхнення і жадання щось ще робити, то не соромтеся, приходьте, говорите, будемо шукати можливості, щоб кожен з вас, як також активний ще. Так само, бо кожне служення тут, як тут Альона вже казала, кожна якоїсь справи, якою ми займаємося, це для кого ми це робимо, але так само і для нас кожне служення. Це великий такий дар, можливість зростання, тому ось я ще так само і заохочую. Нехай добрий Бог кожному і кожен з вас благословляє у вашому щоденному житті і з молитвою, з благословенням хочу odwdzięczyć tym, że jak świata wierzę, że mogą i że ta praca i modlitwo. I jeszcze raz wszystkim za wszystko jeszcze dziękuję. Pan z wami. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Święty Archanioł Michale, Wyrażaj nas uznawanie, bądź nam obroną, suprać pokusy i pastach złego ducha. Pokorna prosim, niechaj jego zniszczyć Pan Bóg, a Ty, Kniaziu wojska niebiesnego, mogutnością Bożej, skiń u piekła szatana i innych złych duchów, jakie nas boguduszuють po świecie. Amen. Najświętniejsze serce Jezusa, Zmiłuj się nad nami, bezzagadne serce Maryi, bądź naszym poratunkiem, Święty Archanioł Michale, Maryjcie za nas.